У Дніпрі готель «Жовтневий», що хотіли знести, сьогодні став тимчасовим домом для переселенців. Там облаштували номери та провели необхідні комунікації. Аби хоч якось відволікти людей від війни, тут організовують концерти та спортивні заняття. Зараз у центрі практично 200 людей, які приїхали з гарячих точок. Як приймають тих, хто через війну змушений покинути власну хату, Анастасія Вільхова знає. Я деякий час все ще був у Києві, надіявся, що через деякий час, там 3-4 дні, все закінчиться, але стан погіршився з кожним днем. До Дніпра чоловік приїхав із столиці. Спочатку гостював у знайомих, та не став сидіти, склавши руки. Пішов волонтером. Позвонив, залишив заявку. І мені на другий день перезвонили. Я сказав, що я сам, мене рідні поїхали на Західну, а я залишився. Надалі Карен планує пройти курси до медичної допомоги. Завтра ми йдемо на курси першої допомоги. Все-таки воювати у нас дуже багато вже пособиралось, а кому лікувати, це все фактично дуже мало людей знають, як це все робити і яку допомогу надати. Знайшла прихисток від обстрілів у Дніпрі і харків'янка Вікторія. Розповідає, вибиралися буквально з-під завалів, а тепер допомагає іншим людям. Біжали по істеченню 7 днів з підвалу, біжали машинами, чим могли, без бензину виїжджали, на толкачах, щоб тільки добратися хоча б до Дніпра. І тут волонтери, от компанія волонтерів «Куст», нас розстелили, кормять. Допомагаю тому, що 7 років я працювала на складі дитячої одежди в Харкові, тобто, і тому визвалася допомагати одягати людей. Да. Много приходять з дітками, взрослих. У штабі допомоги розповідають, хочуть зробити все, аби люди тут перепочили та заспокоїлись. Зараз тут 170 переселенців, чверть з них – діти. Малим організовують дозвілля, зокрема й уроки фізкультури. Вчитель Юрій і сам ледь врятувався від бомбардувань в рідному Лисичанську. Зайця, готові? Поїхали. Все дети адекватные, дети веселые, с пониманием относятся ко всем вот этим моментам. Но помог штаб привезти хоть кое-какой инвентарь, скакалки, мячи. М'ячі для большого тенісу, ракетки, поэтому викручуємося як можемо. Два тижні тому в готелі, що став прихистком для переселенців, не було води й опалення, а будівлю готували до знесення. Та завдяки волонтерам комунікації відновили. Готель був запланований під демонтаж, але, на щастя, просто не встигли його демонтувати, і ми дуже швидко силами, знову ж таки, наших волонтерів, і, до речі, вже ті, хто приїхав сюди, бо, скажу так, що перші сантехніки і перші слесарі – це були вже мешканці Волновахи. Наразі у штабі вже функціонують склади, їдальня з дворазовим харчуванням та медпункт. Самі ж волонтери діляться, на допомогу чекають з вдячністю. Найперший штаб потребує харчів та засобів гігієни. Перші дні дуже багато було таких часних людей, які просто люди сходили в АТБ, купили 2 кіло крупи, там якісь цукерки і принесли. Зараз таких менше, але більше організацій. Тобто нам привезли, наприклад, подушок зразу, там 50 штук нових. Допомагають у штабі Збройним силам України. Паркують харчі і теплі речі. Разом з цим кожні 2 дні курсує автобус в бік Харкова з гуманітаркою для мешканців. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».